До інших повідомлень, невідповідність кабелю стандартам безпеки могла призвести до вибуху на шахті Степовій. Таку попередню версію оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волинець. Він, зокрема, вказав, що під час погодження схеми вентиляції шахти мала місце помилка. Ті, хто її не помітив, заклали міну уповільненої дії. Вона і спрацювала у момент збігу двох факторів – високого рівня метану та іскри. Нагадаю, 2 березня на шахті Степовій у Львівській області стався вибух і обвал гірської породи. Загинули 8 шахтарів і понад 2 десятки були травмовані.